Параграф 16. Великі імперії Західної Азії. Як Ассирія стала могутньою воєнною державою? У першій половині 3-го тисячоліття до нашої ери в північному межиріччі на правому березі річки Тигр було засновано місто Ашур. Від назви цього міста і походить назва держави – Ассирія, яка незабаром стала однією з наймогутніших воєнних держав Західної Азії. До кінця X століття до нашої ери ассирійці встановили своє панування в усьому північному межиріччі і навіть вийшли за його межі. Зрозуміло, що для таких завоювань потрібна була потужна військова сила. Ассирійська армія перевершувала армії країн-сусідів чисельністю та організованістю. Військо складалося з професійних воїнів. В армії були колісничні підрозділи, кіннота, піхота і підрозділи, призначені для штурму міст та розвідка. Ассирійці вперше стали використовувати залізо для виготовлення зброї. Вони вміли споруджувати укріплені табори, застосовувати стінобитні механізми і запалювальні снаряди, перепливати річки на надувних шкіряних мішках. Унаслідок завоювань Ассирія перетворилася на імперію. Імперія – велика держава, утворена внаслідок завоювання інших держав, що об'єднувала різні країни та народи. Засновником Ассирійської імперії вважають ассирійського царя Тіглат-Паласара III. Свої завойовницькі походи він розпочав війною з Урарту, згодом захопив Сирію, потім Фінікію, частину Мідії. У 729 році до нашої ери приєднав Вавилонське царство. Відтоді Ассирії належали всі землі від Верхнього моря, де сідає сонце, до Нижнього моря, де сонце сходить, тобто від Середземного моря до Перської затоки. Тож Ассирійський цар став володарем усієї Західної Азії. Не відставав від попередників і Ашурбаніпал. Цей цар заснував у Ніневії найбільшу бібліотеку. Знайдено, зокрема, 25 тисяч табличок з давніми текстами. Та ні знання, ні мудрість не пом'якшили вдачу Ашурбаніпала. Він продовжив завоювання. Спадкоємці ассирійського царя Ашурбаніпала протягом 100 років успішно зберігали гігантську імперію, але тримати в покорі силу селену людей ставало дедалі важче. Вавилоняни в союзі з мідійцями зруйнували імперію ассирійців. У 612 році до нашої ери впала столиця Ніневія. Ассирійська держава припинила існування. Коли та внаслідок яких подій виникло Халдейське царство? Після падіння Ассирійської держави Вавилонський цар отримав свою частину земель, які раніше належали ассирійцям, а саме Сирію, Фінікію, Палестину, Аравію. На цих землях постало Нововавилонське або Халдейське царство. Піднесенню Халдейського царства сприяв шлюб Вавилонського царевича з дочкою Мідійського царя. Царевич отримав армію для підкорення Сирії та Палестині. Невдовзі він став царем Навуходоносором II. Халдейське царство перетворилося на наймогутнішу державу Західної Азії. Втіленням її величі мала бути столиця. Навуходоносор II розгорнув у 200-тисячному Вавилоні небачене будівництво. Навколо міста було зведено два ряди мурів з 360 сторожовими вежами. Парадний вхід у місто величні 14 метрів заввишки, 30 метрів завширшки ворота богині Іштар було прикрашено рельєфними зображеннями фантастичних чудовиськ. Від цих воріт
До 90-метрової Вавилонської вежі з храмом бога Мардука вела брукована дорога – процесій. Її ширина сягала 35 метрів. Через Ефрат було збудовано міст завдовжки 123 метра і завширшки 5-6 метрів. Тоді постали царські палаци з висячими садами – семіраміди, які вважають одним із семи чудес світу давнини. Хто такі перси і що відомо про їхню державу? На схід від Вавилона лежала величезна країна з пустелями в центральній частині – Іран. Землеробство на цих теренах розвивалося в оазисах, розташованих уздовж гірських хребтів. Тут ріс дикий ячмінь, паслися дикі кози і вівці. Зрошення в умовах сухого теплого клімату давало змогу збирати гарні врожаї. Землі були багаті на поклади міді, заліза і срібла. На початку першого тисячоліття до нашої ери сюди прийшли племена мідійців і персів. Мідійці оселилися на півночі Ірану, а перси – на півдні. Тривалий час перси перебували в залежності від Асирії та мідійців. Кір II, ставши перським царем, постав проти Мідії і об'єднав під своєю владою всі її володіння. Так, 550 років до нашої ери виникла перська держава. Згодом Кір II виступив проти Лідії, захопив її столицю і полонив царя Креза, найбагатшого правителя стародавнього світу. Така сама доля спіткала землі Середньої Азії та Вавилона. Тож Кір II зумів перетворити невеликий союз мідійсько-перських племен на могутню світову державу, володіння якої сягали кордонів Індії на сході та Середземного моря на заході. Завойовані народи поклонялися своїм богам, мали своїх жерців, знать, правителів, які тримали простих людей у покорі та збирали податки для персів. Цар-завойовник планував здійснити похід і проти Єгипту. Однак у 530 році до нашої ери загинув. Якою була Перська імперія за Дарія I? У 522-му до 486 році до нашої ери правителем перської держави був Дарій I. У перший рік правління цар жорстоко розправився з непокірними, які прагнули звільнитися з-під влади персів. Незабаром Дарій розширив кордони своєї держави. До її складу належали території майже 70 народів. Цар поділив країну на 20 сатрапій – округів. На чолі сатрапій Дарій I поставив чиновників – сатрапів. Вони чинили суд, збирали податки і наглядали за виконанням розпоряджень царя. Було створено спеціальну царську гвардію – 10 тисяч безсмертних піхотинців. Діяла таємна поліція, очі та вуха царя. Вона наглядала не лише за простолюдом, а й за сатрапами. За Дарія I було запроводжено єдину золоту монету – дарик. Працювала кінна поштова служба. Від станції до станції вночі та вдень мчали вершники, передаючи розпорядження царя і листи-звіти посадових осіб. Столицею перської держави стало місто Сузи. Осінь і зиму Дарій проводив у Вавилоні, літо – в Екбатанах, весну – у Сузах. На свята виїздив у давню столицю Пасаргади або в місто Персеполь. Після смерті царя царів Дарія I країна почала поступово занепадати. За правління царя Ксеркса державу послаблювали повстання – на завойованих землях, зокрема в Єгипті та Вавилоні. Персія вела нелегку боротьбу з греками, під час якої зазнала поразки. Проте до кінця 4 століття до нашої ери це була ще сильна держава. Знищення перської цивілізації припадає на часи Олександра Македонського.